Найвища медична нагорода. З 2009 року нагрудний хрест Пантелеймона Цілителя вручають лікарям за видатні особисті заслуги, сприяння розвитку медицини, впровадження сучасних методів лікування та діагностики. Так званий медичний Оскар отримують найкращі лікарі України. З початком розв'язаної росіянами війни поважна рада відзнаки ухвалила рішення проводити конкурс у двох номінаціях – для військових і цивільних медиків. І днями на регіональній раді обрали двох претендентів від Прикарпаття, які можуть отримати орден. У номінації «За самовіддане служіння українському народу», «Мужність і стійкість в боротьбі за здоров'я українців», «За свободу та незалежність України в війні з російським агресором», для військових медиків підтримали кандидатуру Олександра Соколюка, директора Яремчанської міської лікарні, капітан медичної служби з позивним «Сокіл». Ще в 2015-му рятував бійців в АТО, а зараз він командир евакуаційної групи 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Порівнюючи 15-й рік, тому що я ще був у 15-му році в цій Донецькій області, тоді були набагато легші травми, тоді були більш травми такі стрілкові. А на сьогоднішній день це є важкі поранення від мінометних обстрілів, від важкої артилерії, від танка, від дронів камікадзе. Тобто це є масивні розривні, вибухорозривні поранення. Аби там на передовій і Олександр, і інші бойові медики могли допомагати і рятувати наших військових, у тилу працює друга претендентка на орден Святого Пантелеймона. У номінації «За самовіддане служіння українському народу, мужність і стійкість в боротьбі за здоров'я українців, за свободу та незалежність України у війні з російським агресором» для цивільних медиків на регіональній раді підтримали кандидатуру Світлани Вінтонюк, акушер-гінеколога з міського перинатального центру. Поміж основною роботою і допомогою маленьким українцям з'являтися на світ, жінка активно волонтерить. Із перших днів війни разом з однодумцями проводить збір коштів на необхідні для бійців речі. Ну, не можна їм не допомагати. Нема ваших, наших, вони всі наші. Тому що якби не вони, ми би тут так не жили, як зараз є. На сьогоднішній день є 4 закуплені автомобілі. На сьогодні закуплено для хлопців в аеророзвідку, в штурмові бригади, в нашу 102-ю аеророзвідку, закуплено 39 дронів. От так, вони різні, ну це переважно Mavic 3, Mavic 3 Fly More Combo. От це закуплені сонячні панелі, генератори. Ну кандидатури Олександра Соколюка і Світлани Вінтонюк подали на розгляд поважної ради відзнаки орден Святого Пантелеймона. І сподіваються, члени регіональної ради, заслуги наших медиків будуть оцінені і стануть прикладом, як невтомно працювати задля наближення української перемоги. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.